Кадрові чистки через Янтар. Президент Володимир Зеленський вимагає від Нацполіції та СБУ звільнити керівників відомств у кількох регіонах. Про це глава держави заявив у Житомирі під час наради щодо незаконного видобутку бурштину. Зеленський вважає роботу силовиків у боротьбі з копачами незадовільною. Крім того, президент закликав керівника Житомирського обласного управління лісового господарства написати заяву на звільнення. Вони не допомагають нашій країні. А потім ми розберемось, хто в схемі з них, хто не, хто ні. Житомирська область, Олевський та Овруцький райони і Волинська область – це Ратнівський і Любешівський район. До пана Баканова, будь ласка, змінюйте голів Служби безпеки України у трьох областях. Рівненська, Волинська і Житомирська.